вантажники і мозолі невдовзі залишаться у минулому. Компанія Boston Dynamics показала нову версію робота Handle, який має колеса замість ніг. Може перевозити щонайменше 5-кілограмові коробки і акуратно складати їх рядами. Роботів Boston Dynamics уже щонайменше 7. Залежно від моделі, вони мають руки, ноги, вміють бігати, стрибати, займатися паркуром, лазять по деревах і навіть танцюють.